прийшла весна. Весна прийшла. З-під гір'їв вниз біжать струмки, біжать, дзвенять, єднаються і дружно в рось вливаються. А в річці набубнявив лід, гримить, тріщить, ламається, бурлить вода, громада льоду в воді перевертається. Все зносить на своїм шляху і греблі, і мости, і річка очищається, і нерест починається. За те, що в країну любили. Зненацька війна почалася. Загарбник, підступна Росія так нагло до нас в Україну улізла, а ми й відбиватись не сміємо. Та стали на захист країни бійці-добровольці ураз. Жонаті соколи і юні іще соколята на місця загиблих ставали щораз. Ні мамині сльози, ні тата зітхання, ні доні обійми, коханих благання. Зламати їх намірів йти на війну не змогли. Святе їх бажання відстоять країну і совість на жертву вели. Не вміли іще воювати, учились в бою на ходу. Та шквалом летіли і бомби, і ракети, бійцям заховать ніде душу свою. Одних розірвало, а інші згоріли. А в тих були рани несумісні з життям. А так вони жити хотіли. Але не судилось. Згоріли їх вірні серця. В жертовнім вогні спопелились, як соколи мужні знялись в небеса. Від нас відлетіли, в безмежну оту синєву. За те, що Україну любили, за неї життя віддали. Та ще добровольці і призов лишились, як кремінь душа у бійця. І воля сталева відстоять кордони країни усі до кінця.